Унікальний шанс для малюка. У Дніпрі лікарі врятували слух двохрічному хлопчику, який мав пухлину у вусі. Хірург дитячого лоровідділення Ігор Березнюк розповідає, все почалося зі звичайного болю і закінчилося асиметрією обличчя. Батьки одразу ж забили на сполох та проконсультувалися з медиками. Вирішили оперувати. Це врождена холестеатома. Тобто це врождена патологія, яка ніяк себе може не проявляти до определеного моменту. І в якийсь определений момент воно так вистрілює і поражає слухові косточки, поражає лицевий нерв. Вроджені патології зустрічаються не часто. Щоб врятувати дитину, знадобилося 2,5 години операції. Цьому дитину ми зробили ендоскопічний доступ через ухо без розрізів. Там без розрізів знаружи. Розріз робився перед самою барабанною перепоночкою, він був дуже маленьким. Ну, цього вистачило для того, щоб достичь цієї холестеатоми і повністю її убрати. Після втручання лікарів минуло 3 тижні. Наразі малюк відчуває себе краще. Спеціалісти обов'язково продовжать спостерігати за ним. Все для того, щоб побачити, чи не виникла пухлина знову. Зазначимо, лор-відділення міської клінічної лікарні № 8 цілодобово чатує за здоров'ям маленьких пацієнтів.